Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Святитель Феофан Затворник». 29 юния по новому стилю Церква православна святкує пам'ять знаменитого благодатного святителя Феофана Затворника, який вийшов в історію церкви як благодатний учитель, котрий оставив позад себе множество духовних писем, множество аскетичних трудов. Но найважно, що він взяв на себе некий подвиг затворничества і період тот і оставив нам свої кращі труди про то, як наша душа жажде спокою і одиночества, перебуває в молитві з Богом, і з ангелами, і со всіми святими. Із життя святителя Феофана літератори взяли образ і написали один розказ, як великий багатий чоловік, мільйонер, котрий навчився жити на широку ногу, хоч як вести себе, пити, гуляти, стрів раз одного чоловіка скромного, котрий на його вид був явно ненормальний. Чоловік тот утверждав, що вища степінь радості духовної і внутрішнього духовного комфорту, коли чоловік постій в молитві, у єдинстві з Богом, з церков'ю, і при першій можливості, коли має в всьому світі таку одну минутку свободну, аби оставався сам, даючи своїй душі спокій і серцю віддих, і пам'яті своєї якусь акумуляцію сили, бо у звичному життю чоловік страшно тратить енергію на другорядні речі, язик, взгляди, мисли, все це губить чоловіка, стирає його духовні сили, і такий чоловік не має можливості розкрити себе у повній духовній красі. Богач не согласився з цим чоловіком, посчитав його за отсталого, несовременного і предложив йому варіант. Аж хочеш, закривайся на 20 років у затвор, я ти буду платити їсти, книжку занести, свіжу газету, а ти 20 років не виходиш із того дома, де маєш прибувати согласно договору. Через 20 років я тобі даю 1 мільйон. Чоловік тут согласився, і через швидкі 20 років він нікуди не виходив, красно молився, читав книги, які йому доставляли по його желанню. Приносили йому якісь газети, щоб знав основні новини, ізучав небо, звізди, читав творення святих отців, глибоко ізучав священне писання. І через 20 років, вже останній день, красно подякувавши Богу за красно проведені годи, він написав записочку своєму мільйонерові, який мав йому на 20-й год принести 1 мільйон. Записочку поклав коло себе на столі, а сам уснув. За 20 років блудного життя мільйонер повністю втратив своє багатство, стратив сім'ю, друзів. Наконець спомнив, що він іще має 1 мільйон платити тому чоловікові в затворі, взяв оружие і пішов убивати того чоловіка, аби йому не платити положеної по договору. І з оружієм заходить у хижу і позирать, тот чоловік спить, прямо на столі, склавши на руки голову, а коло чоловіка записка. Узяв бивший мільйонер ту записочку і прочитав, а там було написано: «Дякую Богу за той щасливий час, який я пробив 20 років у цьому домі, коли я відкрив для себе новий неізвіданий мір духовний, читає Слово Боже, Євангеліє, апостол, читає творення святих отців, слідуя по стопам Господнім, я приобрів воістину не тот 1 мільйон, що мені обіцяє мільйонер, а духовний 1 мільйон духовних радостей і дарувань Божих за мої проведені в святості годи».
не треба мені тот мільйон. Я свій мільйон духовний уже узяв. Бувший мільйонер прочитав всю записку, отклав оружие і сам собі вповів. Да й після того, що правий був сей чоловік, предупреждає, що рано чи поздно я стану бідний із-за своєї бездуховності і безбожності, я ще хотів його лишити жизни, а він мені лишив записочку, після котрої у мене не є іного путі, як самому піти у монастир, щоб спасти душу свою, утративши мільйон матеріальний, глядати такий же мільйон, який знайшов у затворі, у молитві в святості сей чоловік. Ясно, що й нині ми кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми теж могли у всьому світі цінити дуже ото врем'я, коли у нас буде можливість закритися, побути самому, сам на сам порозмислити о своєму життю, помолитися, дати віддих душі і тілу. Бо так поступаючи і тут на землі, узнаємо, яка радость духовної чистоти і спокою, і яка мерзость цього світні танці і гульбища, у котрих мільйони людей пропадають і страчуючи драгоцінне время свого життя для покаяння. Господи, молитвами святителя Феофана Затворника, благослови і нам любити одиночество, хоч не так його і много вже всьому життю, бо так поступаючи, закрившись від цього блудного світа у затвор духовний, не обов'язково якусь хижу, мож свою душу закрити від цього світа і туй спасати душу, духовно возростати, узяти свій духовний мільйон, а в вічності з тим духовним даруванням, з тим духовним мільйоном уєдно зо святими і з святителем Феофаном наслідувати Царство Божие. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Святитель Феофан Затворник». Радіо Лада. Радіо Лада.